Дорожньо-транспортна пригода сталася 12 серпня о 18:50 на автодорозі сполученням Золочів-Красне, неподалік села Петричі. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посиланням на поліцію Львівщини. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Golf, 44-річний мешканець міста Буск, не впорався з керуванням. Транспортний засіб виїхав на узбіччя та перекинувся. Внаслідок ДТП водій Гольфа та четверо його пасажирів, двоє чоловіків віком 34 та 50 років та двоє жінок віком 39 та 41 рік, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Усі травмовані – мешканці Львівщини. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до 3 років» з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Проводиться розслідування. Діагнози потерпілих уточнюють медики. Правоохоронці встановлюють обставини подій, повідомили у поліції.